Рідні полеглих військових звернулися до міської влади Надвірнянщини із проханням про розміщення фото загиблих на білбордах, межах громади та на околицях міста. Ми, журналістами нашого каналу, провели опитування мешканців краю та поцікавились їхніми думками щодо даної теми. Відповіді різняться. Як ви ставитесь до розміщення на білбордах загиблих воїнів? Ясно, що воно мені болить. Ну, я не можу сказати, що дивишся на них із задоволенням, це завжди завмирання серця, це біль. Ну, ось, але мені здається, що це треба, тому що щоб люди не забували і пам'ятали. Дуже добре, хай світ знає про своїх героїв. Я з повагою вважаю, що це треба. Так, без різниці, що в місті, що поза містом, бо я не місцевий, я їхав сюди в Надвірну, то бачив ці білборди, Франківську бачив, тут бачив. Я позитивно ставлюся до того. Це є наші герої. І треба просто, попросту кажучи, віддати їм належне. Ну, якщо це в знак як пошана до їх подвигу, то звичайно це позитивно, це потрібно робити, безумовно. Нормально, я вважаю, що якщо люди повинні навпаки всюди говорити і на будь-якому транспорті про своїх захисників, воїнів, які дуже любили свою Україну і захищали, віддали своє життя за неї. Ну, як тут ставитися? Зрозуміло, що ми повинні їх бачити, ми повинні їх пам'ятати про них, про те все, що вони зробили для нас. І я не бачу щось тут якоїсь крамольності в тому, що вони там на бігбордах є. Думаю, що треба, щоб люди пам'ятали, бо наші люди вже забули, що війна така велика йде. Не з 14-го року, а от це в півтора року. Я думаю, що може ще більше треба би їм нагадувати, що за цей счет ми тут спокійно живемо, скажімо, так? Це вже є в нас біля міської ради, біля райради є, та для чого нам? Там, де багато магазинів, аптеки, люди снують, знаєте, ну якось затирається, якось. Ви знаєте, за межами міста ми розуміємо, але ви самі розумієте, завжди говорили і говорять, якщо їде за межами міста, особливо по трасі, воно відволікає і багато аварій. То треба конкретно дивитися, бо загиблих воїнів таки треба шанувати. Якщо це відповідає стиль, там, то це правильно. Ну, в принципі, можуть бути, тому що там вони є біля міської ради рідко хто ходить, там не завжди люди бувають. Ну, а пропагувати, я знаю, чи їх там обов'язково, чи ні. Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до розміщення на білбордах загиблих воїнів? Я ставлюся із розумінням, що треба обов'язково, щоб ми знали, хто вмирає за нас. Позитивно. Позитивно ставлюся. Та нормально повинні знати наших героїв. Люди повинні бачити, хто за них життя віддає. Позитивно. Ми повинні своїх воїнів вшановувати і знати їхні обличчя. Ви знаєте, таке питання, що краще хай будуть наші герої на цих бігбордах, яких ми будемо пам'ятати, бачити, що вони поклали за нас життя своє. Героїчно загинули. А ніж буде якась реклама колиби якоїсь чи якогось депутата, який ніяк не може насититися. Дякую. Як бачимо, відповіді є як позитивні, так і негативні. І в час війни, і після нашої перемоги, коли настане мир, ми маємо віддавати належне тим, хто поклав своє життя за батьківщину.